Міністерський чиновник у Слобожанській амбулаторії, заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк приїхав на Дніпропетровщину, аби перевірити, як проходить медична реформа на місцях. Він поспілкувався з сімейними лікарями та пацієнтами, дізнався, чи добре працює система, на які є зауваження. Чиновник зазначив, Дніпропетровщина – одна з лідерів в регіоні. Декларації з лікарями підписали близько 15 тисяч пацієнтів. Зокрема, у громадах та невеликих містах. У Слобожанській амбулаторії працює 8 сімейних лікарів. З початку квітня тут уклали близько тисячі договорів. В самому місті ще не дуже високий темп. Я помітив, що в громадах краще йде. Хтось вже визначився, хтось ще ні. Це в мене немає нічого поганого. Люди повинні вибрати лікаря, якому довіряють. Я належу до тих людей, які от ще шукають. Бабуся вже вибрала, а ми з дружиною ще шукаємо. Ми почали працювати з 2 квітня, як була запущена програма, тоді з сім'ями. Це і діти, і їх батьки, і батьки батьків. Тому що підходять сім'ями, вони, якщо йде вже одна сім'я, одна людина, то вона веде за собою всю сім'ю.